Шановні колеги, наші телеглядачі, ми сьогодні розпочинаємо курс лекцій, присвячений підготовці до проведення дуже важливого заходу «Кибержура», яка присвячена підготовці нашої молоді до забезпечення обороноздатності нашої держави. І наша перша лекція присвячена розгляду можливості автоматизованої системи управління військами Славутич. Тема нашої лекції – навчання молоді в умовах руйнування техногенно-небезпечних об'єктів державної критичної інфраструктури на основі використання сучасних геоінформаційних технологій. Але оскільки ми з вами будемо використовувати для вирішення цього питання автоматизовані системи управління «Славутич», яка створена в Національному інституті оборони України імені Черняховська, то ми додатково розглянемо два вступних питання, присвячені саме самій власне автоматизованій системі управління військами «Славутич». А саме розглянемо призначення, можливості та основи побудови автоматизованої системи управління військами «Славутич», а також більш детально розглянемо можливості та основі побудови геоінформаційної підсистеми, яка є одною із базових складових автоматизованої системи управління військами «Славутич». А також, відповідно до теми нашої лекції, розглянемо використання сучасних геоінформаційних технологій для прогнозування наслідків руйнування техногенно-небезпечних об'єктів і спробуємо виробити рекомендації, як нашій молоді в цих умовах ті заходи виконувати, щоб зберегти власне життя і виконати ті завдання, які на них буде покладатися. На сьогоднішній день автоматизована система управління військами «Славутич» створена таким чином, що забезпечує розгортання комплексу засобів автоматизації на трьох рівнях – від стратегічного, оперативного до тактичного рівня, що дозволяє нам створювати дуже повчальні складні обстановки під час підготовки та проведення командно-штабних навчань, гри і проведення практичних занять. Ми з вами розглянемо тільки окремі елементи цієї системи, але я думаю, вони дають вам найбільш повне враження, яким чином ця система може бути використана, в тому числі для підготовки нашої молоді в тих навчальних закладах, які вони проходять навчання. Відповідно до свого призначення, призначення автоматизованої системи управління військами є насамперед підвищення ефективності управління військами, але оскільки вона створена для навчального процесу, то інше дуже важливе завдання – це забезпечення підвищення ефективності освітнього процесу в університеті. Вона виконує певні функції, пов'язані з управлінням військами та проведення навчального процесу. Це здійснювати інформаційний обмін як всередині органів управління, так і між територіально рознесеними органами управління. Відпрацьовувати в автоматизованому режимі бойові оперативні документи, підтримувати заходи щодо організації роботи і управління, виконувати заходи щодо технологічного інноваційного забезпечення управління військами, вести і відображати оперативно-тактичну обстановку на електронних картах місцевості та оперативно забезпечити їх тих посадових осіб, яким ця інформація потрібна, забезпечити посадових осіб органів управління довідковою інформацією, а інформаційно-розвиткові задачі, моделі, які вирішуються в системі, постійними вихідними даними. А також здійснювати постійно оперативну інформаційно-аналітичну підтримку прийняття рішення. Мова в даному випадку йде про проведення оперативно-тактичних розрахунків з використанням інформаційно-розвиткових задач та моделей. Для цього у своєму складі автоматизована система управління військами «Славутич» має 11 функціональних та технологічних або забезпечуючих підсистем. Це невичерпний склад цих підсистем, він може збільшуватися в разі потреби і розширитися, і так, в тому числі, і функціонально. Це підсистема інформаційного обміну, певний аналог електронної пошти військового призначення, відеоконференц-зв'язку, підсистема електронного документу обігу, підсистема організації роботи штабів, інформаційно-довідкова підсистема, геоінформаційна підсистема, підсистема ведення відображення положеного стану дій військ, інформаційно-розрахункова підсистема, підсистема збору і обробки даних. Названі системи є функціональними. Підсистема управління функціонуванням є технологічною, яка об'єднує всі системи і забезпечує їх погоджене функціонування. Крім цього, розгортається локальна обчислювальна мережа, яка поєднує всі системи між собою. Для роботи посадових осіб розгортаються автоматизовані робочі місця, які не прив'язані до конкретної робочої станції, ноутбука або іншого технічного засобу,
а забезпечують роботу посилової особи після введення логіна пароля в залежності від його перебування і доступу до системи. Комплекс засобів автоматизації, незалежно від рівня органу управління, на якому вони розгортаються, є типовим і уніфікованим. Відмінність в залежності від призначення органу управління або його рівня, скажімо, від стратегічного до тактичного, відрізняється тільки набором тих даних, які необхідні на певному рівні, інформаційно-розрахунковими задачами, які виконують певні відповідні рівні розрахунки, а також набором документів, які відповідають рівню або призначенню органу управління. Ну, скажімо, бригада – це механізована, танкова або артилерійська тощо. Це забезпечує швидке розгортання системи, а також тісну сумісність або інтероперабельність всіх комплексів засобів автоматизації, незалежно від органу управління, де вони розгортаються. Система розпрацьована або комплекс засобів за клієнт-серверною технологією, але оскільки на тактичному рівні така технологія не є зовсім прийнятною, то для тактичних підрозділів розпрацьовані так звані тактичні термінали, які розпрацьовані за технологією точка-точка, але тісно сумісні із комплексом засобів автоматизації верхнього рівня і забезпечують безпосередню взаємодію як органи управління, скажімо, управління бригади, так і підрозділу під час підготовки та ведення бою бойових дій. Підсистема інформаційного обміну для більшого кращого сприйняття – це щось дуже схоже на електронну пошту, але вона є спеціалізована спеціально для органів військового управління. І забезпечено гарантований обмін інформації як всередині органів управління, так і між територіально рознесеними органами управління. Гарантованість передачі інформації підтверджується наявністю двох квитанцій про прийняття до відправлення якогось повідомлення, причому будь-якого формату – аудіо, відео тощо, а також підтвердженням квитанцію про те, що інформація надійшла до кореспондента за місцем органу розгортання. Функції цієї системи достатньо зрозумілі. Це передача даних, визначення категорії терміновості, встановлення прав доступу, формування адресної країни тощо. Досвід застосування цієї системи як в військах, так і в нас в університеті показує, що обмін інформації, скажімо, на оперативному або стратегічному рівні дуже великий. Це порядка 7-8 тисяч електронних відправлень за 3-4 дня саме роботи нашого органу управління. В обсягах, якщо це привести в гігабайти, це десь близько 7-8 гігабайт інформації, яка передається протягом цих навчань з допомогою цієї системи. Величезне навантаження, але система успішно з цим справляється. Підсистема відеоконференц-зв'язку. Це система, яка достатньо поширена на сьогоднішній день. На наш погляд, вона достатньо є ефективною під час проведення занять саме в навчальних закладах. Ми її використовуємо, в тому числі, для проведення різного роду брифінгів, під час віддаленого розташування кореспондентів, нарад тощо. Для штабів в реальних бойових умовах вона не є менш характерною, тому що потребує значного трафіку обміну інформації, але оскільки мова йде на сьогоднішній день у нас про навчальні заклади, то може успішно використовуватися для подібних заходів. Підсистема збору і обробки даних. Підсистема гарантовано забезпечує обмін інформації, яка є чітко формалізована відповідно до табелі термінованих донесень, які визначені керівними документами в Збройних силах України. І забезпечує автоматичний збір інформації, її об'єднання і подання в тому вигляді, який потрібний старшому начальнику для прийняття рішень, ну, наприклад, наявності втрат або наявності техніки озброєння в тому чи іншому з'єднанні, підрозділі тощо. Система у нас опрацьована і також використовується під час прийняття занять. Якщо говорити про її використання, скажімо, для інших заходів, то це можна використовувати в тому числі під час проведення і підготовки такої гри, як кіберджура, для збору даних за якісь підрозділи, які приймають участь в цій грі. Підсистема електронного документообігу. В нашій державі чітко визначено законодавчо, яка має бути система документообігу. Вона нас відповідає чинному законодавству, але одночасно вона є спеціалізована спеціально для потреб
органів військового управління, тобто відпрацювання бойових документів, оперативних документів, але включає стандартні, звичні для нас процедури розробки документа, його реєстрації, доведення для підлеглих, накладання резолюцій, контролю виконання тощо. Тобто вона чітко відповідає законодавству і тим нормативним документам, зайде у нас визначений у нас у Збройних силах України. Система організації штабів. На перший погляд, вона, можливо, і не може використовуватися для підготовки, скажімо, молоді, тому що вона чисто штабна, вона забезпечує командира і штаб чіткою організацією порядка роботи. Вона будує спеціальні графіки і плани роботи, раціональність з точки зору обсягу інформації, кількості залучених посадових осіб до виконання цих заходів і часу їх виконання. Крім того, вона відпрацьовує основні документи з організації управління в автоматичному режимі. Це календарний план підготовки і ведення бойової операції, графік або плани роботи командира і штабу і розрахунок часу, який визначає, які заходи, якого часу мають бути виконані. Важливо те, що ця система не тільки забезпечує раціональне розроблення цих документів, але потім в часі контролює ці заходи і сповіщується саме командир начальника, якщо якісь терміни перевершені або якийсь захід не виконаний. Інформаційно-довідкова система є базовою з точки зору формування інформаційного забезпечення тих даних, які потрібні, як формалізовані, так і неформалізовані для забезпечення діяльності самої системи і особливо посадових осіб. Тому бази даних, які дозволяють формувати ЦАПІ-система, включають як формалізовані дані, які використовуються, як правило, для інформаційно-розрахункових задач, і вони мають чіткі ідентифікатори для користування в цих задачах, так і неформалізована інформація, яка використовується посадовими особами, наприклад, нові засоби, способи збройної боротьби, які розповсюджуються для їх врахування під час прийняття рішень на бій-операцію тощо. І система ведення відображення положення стану дій військ. Система для військового дуже зрозуміла, важлива і з точки зору побудови просторової моделі бойової операції, як на етапі планування, і особливо під час ведення бойової операції на сьогоднішній день нічого іншого кращого в світі не придумали, як використання електронних карт і на ній будувати оцю модель, або уявну на етапі планування, або реально під час ведення бойової операції і безпосередньо управляти підрозділами, знаючи їх просторове розміщення і взаємовідносини в цьому просторовій моделі. Тому система має два основних режими роботи. Це робоча карта, на якій відпрацьовуються плани, замисли тощо, і режим управління бойовими операціями, де посадові особи вже в онлайн-режимі працюють одночасно на одній картографічній основі. Підсистема має свій конструктор умовних знаків, який дозволяє дуже швидко перейти на ті умовні знаки, які потрібно. Скажімо, перехід від умовних значок, які з традиційними використовувані раніше, і до традиційних знаків країн НАТО, у нас зайняв трошки більше місяця, і ми створили ці всі умовні знаки, їх більше тисячі, і забезпечений повний набір, скажімо так, відображення тої обстановки, яка потрібна посадовим особам. Ось приклад такої карти ведення бою. Це карта реальна під час підготовки органів військового управління для ротації в ОСО. Бригада 93-я наша, командир і штаб відпрацювали цю саме план, замісив плану, а потім реально здійснили управління з допомогою цієї карти. Стосовно інформаційно-розрахункових задач, на відміну від багатьох таких само автоматизованих систем, де розрахункові задачі є окремими, автономними, у нас вони базуються на тих основних можливостях підсистем, які в складі системи в цілому. Ну, наприклад, якщо мова йде про вихідні дані, про які ми казали вище, то ці вихідні дані автоматично завантажуються в задачу із підсистеми інформаційно-довідкової. Якщо мова йде про потребу в цій задачі розрахувати якийсь маршрут прольоту, наприклад, або переміщення саме наземного транспорту, то для цього є в нас геоінформаційна підсистема, яка здійснює всю обробку генетичних даних і в необхідному вигляді їх подає в цю задачу. Всі розрахунки, як правило, закінчуються певним документом.
наприклад, вордовським, які формуються автоматично за результатами проведених розрахунків і, відповідно, подається командиру на затвердження, розгляд або доведення до підлеглих. У нас достатньо багато задач розрахункових для потреб, скажімо, на тактичному рівні в бригаді їх потрібно десь 150, на оперативному більше 300. Деякі з них ви бачите на екрані. Приклад розрахункової задачі про вибір раціонального маршруту прольоту армійської авіації з врахуванням рельєфу місцевості і можливого впливу противника. Як бачите, задача не тільки забезпечує вибір цього раціонального маршруту, але й дає всі навігаційні дані, які використовуються потім в бортовій апаратурі для визначення положення точок зміни напрямку висоти польоту, швидкості тощо. А також дає можливість в 3D-моделі про, скажімо, пройти цей маршрут, затвердити його ще на етапі підготовки. Крім цього, така підсистема дозволяє, або задача дозволяє чітко визначити рубежі одночасного виходу для виконання вогневих задач в тому випадку, коли вертольоти знаходяться на багатьох польових аеродромах, майданчиках тощо. Підсистема має свою систему захисту. Це що дуже важливо, ви знаєте, можливі впливи противника, таке інше. На сьогоднішній день вона більше функціональна, але все ж таки забезпечує захист інформації на рівні системному через доступ логіни паролі, розподіл функціонального доступу до кожної підсистеми, прикладного завдання і навіть, наприклад, до виконання певних заходів. Наприклад, при визначенні системи документу обігу, якщо керівник має право розробити документ, а інша посадова зареєструвати, то вона не має права вникнути в зміст документа, а тільки реєструє. Таким чином забезпечити високу захищеність тих документів, які розробляються в системі. І в цілому, що дозволяє ця система? Суттєво підвищити ефективність як управління бригадою, боєм, скажімо, боєм бригади, операцією оперативного груповання військ тощо, так і забезпечити більш ефективне застосування військ сил. Ну, щоб зовсім було зрозуміло, ці 20-25% вартість такої системи для бригади коштує 2-3 танка, а ефективність може зрости на 12-15 танків. Це зовсім, скажімо так, цивільною мовою, що дуже важливо. Тобто за рахунок використання сучасних інформаційних технологій, навіть не нарощуючи чисельність техніки, озброєння і особового складу, ми можемо суттєво підвищити ефективність застосування військ сил в обороні. Таким чином, перемогти того противника, який не має таких систем і не має можливості краще використовувати інформаційні переваги. Система пройшла тестування в військах в 2014-2016 році в АТО, а також під час проведення стратегічних командно-штабних навчань, які відбулися в 2016 році. Ну і постійно тестується і перевіряється в нас під час підготовки і проведення занять слухачами. Наша система тісно пов'язана з ще одним програмним продуктом, який нам дали країни НАТО, американці, а саме програмним засобом моделювання GKS. Під час проведення командно-штабних навчань моделюємо ситуацію з допомогою GKS, але всі рішення, реакції на ці можливі ситуації здійснюємо з допомогою Славутича, відпрацювання певних рішень, документально і таке інше. І потім уже, відповідно, ці рішення реалізуються чи ЗКЕЦ, таке інше. Треба сказати, що навчання з системою Славутич дозволить більш швидко, скажімо, органам управління перемагати в уявному бою. Про це свідчить наш досвід підготовки органів управління, а ми їх підготували більше 25 для ротації ООС. І з кожним разом, коли приїжджають нові органи управління, використання цих систем дозволяє краще їх готувати до виконання бойових уже задач. Приклад застосування нашої системи під час командно-штабної воєнної гри в університеті, коли було розгорнуто 12 відповідно серверів для 12 органів управління від стратегічного до тактичного. Було залучено порядка 250 розгорнуто автоматизованих робочих місць і зареєстровано порядка 500 посадових осіб до участі в цьому командно-штабної грі. В тому числі один із органів був винесений територіально в Дівічки, де у нас науковий центр, навчальний центр знаходиться, і була забезпечена зв'язок через спутниковий зв'язок і участь цього органу управління в цілому в нашій грі. Приклад
організація роботи з використанням Славутич на конкретно рівні бригади і показує на цьому слайді. Як бачите, практично всі посадові особи, які приймають участь в виробні рішення і його реалізації, мають робочі автоматизовані місця і мають змогу використовувати переваги системи під час управління своїми підрозділами і бригадою в цілому.